Ми сподівалися не від того, що ми тебе Мене звати Смерека Надія, я старший лікар Центральної оперативної диспетчерської. Це значить, що я, працюючи старшим лікарем, я контролюю роботу всіх диспетчерів, які на даний момент знаходяться на зміні. Це є мозковий центр, дійсно, тому що сюди поступають виклики з усієї Закарпатської області, і дуже багато значить і залежить від диспетчера. Треба вчасно прийняти виклик, зорієнтуватися, перекинути на диспетчера по евакуації викликів і, що правильно, визначити бригаду, яка їде на той чи інший виклик. Люба бригада на виклик. Ну, от 700, візьмемо великий тиск, 709, це Мукачівський район, 709. Вона носі, ну, от фокус на авто, будь ласка, де, а, от тут вона знаходиться. Бачите, всі бригади, от по Мукачеві ми бачимо, де вони знаходяться, Мукачівський район, бачите? Одні на базі 712. Якщо червоний кружочок, значить вони на виклику, їдуть на виклик. Якщо госпіталізують хворого, це жовтий кружочок. Якщо вони мають зелений кружочок, значить вони вже вільні бригада. Значить, ми це дуже гарно орієнтуємося і дуже це, ну, наглядно, це дуже комп'ютеризація дуже нам допомагає. Мене звати Олександр Берташ, я лікар Ужгородської станції екстреної медичної допомоги. На самом ділі робота непроста, тому що ми працюємо, заступаємо на сутку, кожну четверту сутку, і працюємо з 8 години ранку до 8 години ранку. Дійсно, виклики бувають різні по складності, і головне, що вони не передбачувані, коли на наш лікарський планшет поступає виклик і вказано якась загальна скарга, ми приїжджаємо, там може бути зовсім інші якісь речі, які треба розібрати, зорієнтуватися, зробити огляд пацієнта, надати йому кваліфіковану лікарську допомогу. Мене звати Василь. Я працюю на базі екстреної медичної допомоги в Ужгороді. Працюю вже майже 5 років, з 2018 року, фельдшер виїзної бригади. Я люблю таку роботу активну і в медицині, тобто, якщо вибирати десь сидіти у відділенні і там ходити максимум десь по палатах, то дуже цікава робота, швидка, тому що ти весь час в русі, багато екстремальних ситуацій, це цікаво. І екстрена медична допомога, іменно ти, якщо знаєш роботу в цих, це пригодиться взагалі в житті, тобто ти знаєш, як реагувати на любі ситуації сам, чи з твоїми родичами, чи як, ти можеш цю домедичну вже допомогу до госпітальну надати сам. Я Іван Фека, водій екстреної медичної допомоги. Я маю практично знати все, що воно є, тому що ми, якщо виїжджаємо на виклик, значить, різні випадки, значить, мені треба донести, допомогти. Ну, все може бути. Свідомість втратила людина. Ну, ми ж не бачимо четвертий, дев'ятий поверх, що сталося. Дзвінок диспетчеру. Диспетчер дає адресу. І приблизно із слів, хто нас визиває, там мінімум інформації. Так що ці речі ми доповнюємо. Доповнюємо в тому, що якщо треба кардіограф чи дефібрилятор, ну, розумієте, це тоді я беру з собою, ну і піднімаюся, біжу наверх і надаю допомогу такими речами.
пам'ятаю, там один із таких перших, таких уже серйозних, як називається у нас бойове хрещення. Типу, там, це перший якийсь там такий серйозний виклик. Ну, у мене це був пожар на вулиці Можайського. Там горіли щось перший, другий поверх. А на п'ятому поверсі була жінка, яка в неї там не ходила. Ну, ми прийняли таке рішення піднятися наверх. Ми піднялися, тобто, на першому, другому, де пожар вже потушили, ще не так було. На четвертий, п'ятий, де дим піднявся наверх. Ми намочили марлю, маски і так піднімалися наверх. І десь ну, вже на п'ятому поверсі десь важко було дихати, дійсно думав вже так. Ну, але там чоловік біля цієї жінки вибив окно, там протяг був, то все нормально. Ми жінці надали допомогу, вона була в безпеці. Ну і не треба було, там дійсно там досить важка була людина. Саме перше, я пам'ятаю, це був гострий радикуліт. Це я так його запам'ятала. Ми тоді їхали на проспекті. Я вже точно адрес не пам'ятаю, що проспект. Я страшно переживала за перший виклик. Ви знаєте, це приходите, питаєте, випитуєте то все. Ну, ми обезболили і направили, звичайно, до амбулаторії, до сімейного лікаря. Ну, тоді участкові лікарі ще були. Туди, далі, для дальшого лікування. Ну, а один дуже важкий був у мене випадок. Я працювала на педіатричній бригаді, коли дитинку, 4 роки, Сережка, руки засунув у розетку, і його вбила електрика. Да, ми приїхали вже, ми не могли його спасти, ми качали це все. Ну, але оце один такий дуже важкий був випадок, який просто так не пройшов. Пам'ятаю всі виклики, як правило. Я вже пам'ятаю, навіть якщо поступає виклик і є прізвище пацієнта, ми вже навіть знаємо, що ми в нього були, і скільки раз були, і чим він хворіє. Температура переселенці з Маріуполя приїхали на днях, а зараз виклик до родичів, виходить, до жінки брата, батька тої дитини. Жінка приїхала вчора з Маріуполя, також переселенці, внутрішні переселенці. Поступово вся сім'я перебирається. Дуже напружена ситуація була, коли вимикалася електроенергія, і нам треба було дібратися до пацієнта, і не було у під'їздах електрики, не працювали ліфт, а треба було пішком підніматися на 8-й, на 9-й поверх. І відповідно обслуговували, були такі навіть випадки, що ми обслуговували пацієнтів із фонариками портативними, і не маючи світла, оце світлини і працювали. Виклик до дитини 2 років на остру респіраторну вірусну інфекцію. Зараз вони дуже часті і вони перебігають із ларинготрахеїтами. В принципі, в цій ситуації після ін'єкції дитині би покращило. Це був не тяжкий перебіг. Я хвора. Мілом, поверніться, будь ласка, буде укольчик. Поверніться. Зараз приїдемо по адресу і будемо розбиратися, дивитися, чи були дійсно судоми, чи ні. Побачимо. І люди, що не дуже витримують оце напруження все-таки. І бувають такі, раніше були, ну і зараз, напевно, але раніше були такі випадки, що приходили на виїзд працювати, але довго не затримувалися. Хто не любить швидко, довго не затримується. Уходили в нас у поліклініку або у стаціонар працювати. Але хто вже лишився, той вже лишився. Знаєте, вже звідси нікуди не прийде.